Турецькі війська починають військову операцію на північному заході Іраку. Про це повідомив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Наземна операція спрямована проти курдських формувань у районі міста Синджар. За даними іракських сил безпеки, на території країни поки що немає турецьких військовиків. Ну, а тим часом представники курдської організації кажуть, що робітнича партія Курдистану вже покинула місто. Проти курдів турецька армія воює з літа 15-го року після зриву перемир'я. І найближчим часом турецькі війська у Сирії планують взяти місто Таль-Рифат. Про це повідомив президент Ердоган, додавши, що після взяття міста військову операцію в Сирії турецька армія завершить. Зараз місто контролюють курдські загони народної самооборони. А взагалі Таль-Рифат – стратегічно важливий населений пункт у Мохафазі Халеб на північному заході Сирії. Тиждень тому турецька армія разом із союзниками захопила інше важливе місто регіону – Африн. Військові дії Анкари в Сирії засудив канцлер Австрії Себастьян Курц. Він закликав Брюссель припинити переговори з Туреччиною щодо вступу країни до Євросоюзу.